О, прекрасно. Медовий квас – це не лише неймовірно смачно, а й корисно, каже волинський пасічник Володимир Дмитрук із села Полонка, що біля Луцька. Чоловік розповів телеканалу «Конкурент ТВ» власні секрети цього напою. Запам'ятайте дві цифри – 1 і 10. Співвідношення меду до води. Тобто, якщо ви хочете зробити 10 літрів квасу, вам треба літр меду. Якщо ви хочете зробити 5 літрів квасу, вам треба пів літра меду. Володимир Дмитрук наголошує, розпочинати приготування потрібно з розмішування меду у теплій воді. В тепленькій водичці розмішали оцей медочок і додаєте туди сухі дріжджі. Я даю дріжджів з розрахунку на 100 літрів 50 грам, тобто на 10 літрів 5 грам. Дріжджі потрібно розчинити в теплій воді з медом і почекати деякий час, аби вони, як каже чоловік, ожили. Через 15-20 хвилин виливаю їх оце сусло медове. І ставлю на брудіння в звичайний температурний режим, тобто кімнатна температура влітку яка в нас? 22-24 градуси. Якщо це у вас відкрита посудина, накрити її марлючкою, тому що ця мушка дрозофіла, вона швидко находить оце все і вас може воно перекиснути на оцет. Тому бажано його прикрити. Володимир Дмитрук каже, наступні 3 дні буде відбуватися процес бродіння. Ну а вже потім можна додавати й інші інгредієнти. Після того я туди даю трави. Даю мелісу, м'яту, ріжу лимончик і тру імбир. Можна додавати ті ягоди, які є у вас під рукою. Можете і малинки туди вкинути трошки, можете і чорничку. Потім ще добу потрібно почекати, аби це все настоялося. Після цього проціджуються через ті самі решета, якими є цей джумет, щоб ці листочки, ці трави відійшли від того. Потім переціджую вже через марлючку і заливаю його в 5 або в 6-літрові баклажечки, або там пляшки, півлітрові, літрові, півтора літрові, звичайні пет-пляшки. Так? І закриваємо їх корочком герметично і ставимо в холодильник для охолодження. І квас готовий. Тож, не медом єдиним славляться волинські пасічники. А ще, як каже Володимир Дмитрук, аби медовий квас вийшов і справді неймовірно смачним, до справи треба підходити з любов'ю і старанністю, як і до догляду за бджолами. Тоді точно усе вдасться.